Всім привіт! У нас мало часу, але нам пощастило з усіх юридичних сьогодні піднятих тем, що в нас найближче найкоротше. Хоча, напевно, не всі. Якщо залишиться час, можемо спробувати зачепити будь-які інші теми, які вас цікавлять по інтелектуальній власності, по іконосу, по IT. Тому що я цим займаюся, мене зовут Микита, я IT-юрист. Є такі люди, які себе називають IT-юристами, тобто юристи, які трошки розуміють, як працює IT-бізнес. В тому числі e-commerce стартапи. У мене є досвід стартапи, складні закупки, використання пакетних системи, нічого заводу. Ну і свій онлайн-бізнес у мене теж був, він, напевно, не як я, але я зараз не займаюся. Так що буде такі цей ряд. Але попросили взяти дуже актуальну тему з приводу, що робити з цінами на сайті, коли долар міняє свій курс два рази на день. Так? Дуже актуальна тема, особливо знаючи те, що начебто ж в принципі в доларах у нас ставити ціну на сайт. При цьому постачальники, вони як такі хитрі люди, що вони за складу відпускають по ціні актуальній, це по-перше. По-друге, закупки з Китаю в майбутнє все одно треба робити по актуальній цінам, ну і все інше. В принципі, є три типових шляхи, які можна зразу подумати, як боротися з цією проблемою. Перше, це вказати, як ціни в валюті на сайті. Я не кажу, що це можна чи не можна, зараз буду розбиратися. А змінити ціну після отримання замовлення, сказати, да, чудово, у нас є цей товар в наявності, але актуальна ціна на нього вже тепер така. І третє, це відмова подати, ну, не хочете по новій ціні, ну, вибачте. І на якій підставі. Конкретно з цими трьома шляхами зараз спробуємо розібратись. В процесі ми торкнемося такого питання, як сайт як виключно рекламний матеріал і сайт як публічна оферта. Якщо ці два питання буде не до кінця зрозуміло, як оформити сайт, щоб він був тим чи іншим, а ближче до кінця доповіді ми з цим обов'язково почнемо розбиратися і надіюсь, розберемо. Отже, у нас є чітка заборона вказувати в валюті ціни. У будь-якій валюті, крім гривні, але це в рекламі. І передбачається саме закон про рекламу, тому важливо там такі номери записуйте завжди знизу маленьким. Заборонено. Це значить, що якщо у вас сайт виконує виключно рекламну функцію, то там ціни в доларі вказані бути не може. Пряма заборона, пряма відповідальність, все дуже просто, думати не треба, не зряти. Але якщо ваш сайт це не є реклама, а безпосередній каталог, через який можна робити замовлення. Що в такому? Насправді є таке поняття, як публічна оферта, всі вже, напевно, 300 разів його чули. У нас воно виражено в законодавстві через поняття публічний договір. Це коли я підприємець, всім кричу, я підприємець, готовий кожному, хто до мене звернеться, продати наступні товари або надати наступні послуги на ось таких от умовах. Там є ще ряд регулювання з цього приводу, що я не можу відмовити тим, хто до мене звернеться, що я не можу надавати якісь особливі пільги одним людям відносно інших і так далі. Ну, це все регулювання, яке не зовсім стосується наразі теми. Так от, є, в принципі, варіанти для публічного договору. Тобто, якщо ваш сайт – це зобов'язання будь-кому продати товар, то, в принципі, там можна зазначити ціну, але не в доларах і не в іншій валюті, а з еквівалентом. Ось цитати, які дають вам на це право. Не гарантовано, що вони з першого разу будуть зрозуміли на всі випадкові виникнуть питання, але вони говорять про це. Ви вказуєте ціну в гривні, поряд ставите, що еквівалент цієї суми такий-то валюти такий, і в разі зміни курсу, важливо вказати якого, офіційного курсу НБУ, комерційного курсу такого-то банку, міжбанківського, якоїсь біржі, могли дуже чітко вказати, щоб не було синтепарк. В разі зміни курсу відносно моменту встановлення, пишете ціну цих курсів від моменту встановлення, ми можемо змінити. Зрозуміло, що це ніхто не пише прямо там ціна 229 гривень, там в доларах 20 доларів, і тут саме такий от текст. Так? Пише трошки нижче, пише через зірочку і так далі, є інші шляхи, а будемо говорити, як це робити. То, в принципі, шлях у нас є. Наголошую ще раз, ми не зазначаємо ціну в валюті, ми зазначаємо ціну в гривні, але говоримо, що на момент оплати або на момент там, доставки
товару, а вони інші не мають, ми перераховуємо цю суму у відповідності до зміни курсу. Це називається значення еквіваленту в іноземній валюті. Можливості є, слава Богу. Ну, така є можливість. Проте, в принципі, в рекламі теж можна вказати в еквіваленті. Але там є пряма заборона, і там це питання більш дискусійне. Другий спосіб – це трошки змінити ціну на якомусь етапі. Коли прийде кур'єр, або коли зателефонує клієнт, так далі. Ось, насправді, бувають ситуації дуже різні. І зазвичай клієнти, звісно, можуть сказати, типу, ні, я не беру, ви втрачаєте на доставці, і це питання більше психологічне. Але якщо що стосується виключно психологічного моменту, то по великому рахунку, якщо це у вас реклама, якщо ваш сайт це виключно реклама, тоді відповідності до законодавства реклами є запрошенням робити пропозиції про укладення договору. Тобто я запрошую, ця ціна може встановити десь там плюс-мінус, дзвоніть, уточнюйте. Робіть мені пропозиції. Вони дзвонять. Добрий день, у вас є в наявності такий-то товар? Так. Ну, я бачу, що його можна купити по такій ціні. Я вам пропоную його купити по такій ціні. Ми кажемо, а я не погоджуюсь на вашу пропозицію. Я вам роблю зустрічну пропозицію купити цей товар по трошки іншій ціні. Ну, там 10 гривень вище, 1000 гривень вище, такі дрібниці. І це, в принципі, буде нормально. Якщо ж ваш сайт – це не рекламний матеріал, а все-таки публічна пропозиція, чи можна відкликати пропозицію? В принципі, пропозицію у нас з законодавством можна відкликати до того моменту, як вона одержана потенційним покупцем. Якщо він зайшов на сайт, він її вже одержав, цю пропозицію, він вже побачив, відповідно її відкликати не можна. Але якщо пропозиція ця передбачена, то її можна відкликати до того моменту, поки вона не буде прийнята. Вибачте за наявність публічної термінології, коротше, інколи можна. Чому можна в нашому випадку сайту? Тому що пропозицію покласти договір у нас можна здійснити або на письмово прийняти цю пропозицію, або вчинити якусь зустрічну дію. Такою дією у нас, яку можна буде реально довести, це буде прийняти товар. Ну, це ж реальна дія на виконання цієї пропозиції, так? А сплатити, ну, там, через картку і так далі, що товар не приїхав. Ну, або ж все-таки вони вам письмово напишуть і відправлять. Такі випадки бувають надзвичайно рідко. Відповідно, якщо ваша пропозиція, і на цій сайті це чітко зазначено, і не десь там далеко сховано, в принципі, всім доступно, що ви можете відкликати цю пропозицію до її прийняття шляхом таким-то шляхом, або будь-яким шляхом, то по великому рахунку пропозиція не буде прийнята. А раз вона не буде прийнята, вона може бути відкликана. Це з юридичної точки зору. З практичної точки зору клієнти вас не будуть любити. Але це вже не мій клопіт, це звертається до спеціалістів з лояльності. Ось ця частина третя статті 641 Цивільного кодексу, яке я написав, означає статті, але не хочу вас грузити текстом, як багато не будуть глядачі, і мають слайд, щось читайте, читайте і так далі. Ось. Яким чином ми можемо перетворити сайт виключно в рекламний матеріал? В кого це запитання? Так. Тобто, якщо я покупаюся інтернетним магазином, зайшов туди, бачу холодильник 10 тисяч гривень, потім я нажимаю купити, оформити заявку, я зроблю скріншот, значить там дату. Потім мені дзвонять, вибачайте, 11. Я можу якось подати до суду чи... Можете подати до суду. Ви не прийняли пропозицію, я її відкликав. І така у вас аргументація в суді. Це по-перше. По-друге, завірюйте скріншот через російську нотаріус, собі мені 150 доларів, якщо не треба. У нас завірити скріншот не можна, а підробити його надзвичайно просто. Це якщо говорити про практичні речі, це те, про що сьогодні мій колега Назарко говорив, а де відповідальність? Та відповідальності часто немає, тому що дуже важко довести. Можна, але це важко, це дорого. Ну, в тих випадках, які він розкривав, там це були випадки порушення авторського права сайтами, які знаходяться невідомо де і невідомо чим займатися. Якщо нам потрібно, щоб наш сайт був виключно рекламою? Багато інтернет-магазинів, в силу того, що у них збільшуються оберти, а бажання переходити з єдиного податку немає, то у них виходить так, що у них сайт – це тільки лідогенерація, тобто рекламні послуги.
От, або агентські послуги. А продають потім фактично фізичні особи підприємці другої групи, причому побутову техніку продає Петров, а цей електроніку Іваненко, а через півроку і побутову техніку і електроніку продають ще третій, четвертий, а можливо навіть кожен тиждень міняється, в залежності від рівня обороту. Причому навіть в магазинах з дуже великими обертами чомусь така схема нікуди не дівається. От. А це тема окремої презентації, як тут можна організувати все гарненько, так, щоб помагало себе підточив. А звісно, від такого жорсткого наїзду не бережеться. Коротше, як це все організувати? По-перше, треба зазначити на сайті, щоб сайт є рекламним матеріалом, він є запрошенням робити пропозиції, він є нічим іншим, як способом знайти потенційних клієнтів, ціни приблизні, дзвоніть уточнення. Це можна зазначити де? В футері, на вкладці юридична інформація. Ми бажано так, щоб це було загальнодоступно і бажано там зразу біля кнопочки купити або після натиску кнопочки купити, щоб воно десь там розказувало покупцю, щоб він не сказав потім, що ви вводите його бумагу. Тому що категорія ведення бумаги насправді вона дуже така. Дуже широка і служба захисту прав споживачів, які півроку, наприклад, рік назад був власне на всі великі інтернет-магазини, вони шукали до чого придертися, позиції, соколі, де тільки можна, і збільшували надходження до бюджету. Ціни приблизні, дзвоніть для уточнення. Це все має бути подано як інформація. Знову ж таки, це може бути, тут не має бути розділу публічна оферта, тут може бути максимум правила використання сайту. Тому що чим більше ми даємо цих текстів, цих публічних оферт, публічні договори, тим більше ми наштовхуємо все-таки на сприйняття цього всього як публічна оферта. Якщо ж це оферта, ось, так і на сайт оферта. Краще публічний договір, що це називалося. Ось вже буде розділ юридична інформація, може бути умови користування, але краще комерційний розвиток. Визначить там умови продажу. В умовах продажу може бути спосіб оплати, спосіб доставки, інші речі, якісь додаткові ваші гарантійні зобов'язання. Я зразу кажу, що так як ви продаєте це споживачам, то все, що погіршує статус споживача, поданий закону про захист прав споживачів, в цій оферті буде написано, буде не написано, буде мати максимум психологічний ефект. Юридичної сили мати не буде. Пишіть, що ціни зазначені в еквіваленті, якщо ви маєте це на меті. Вкажіть, який курс, як визначати, на який момент. Дуже важливо, як тільки там буде якась неоднозначність, зразу це буде трактуватися до якихось незрозумілих оцінювальних категорій, в залежності від випадку, вони будуть застосовуватися там якісь розумні ціни, або це в відповідності до звичаю ділового обороту, або ще якось так, виходячи з інтересів споживача і так далі. Ну і звісно, додайте поряд з кожною ціною інформацію, що це еквівалент, і посилання на оферту, де все детально розписано. Тому що якщо ви хочете це все нормально зробити, я щось прийду з реклами, я перепрошую. Так от, якщо у вас відеогенерація або інформаційні послуги, це взагалі ідеально. Тому що я такий-то, я тут рекламую послуги там, не послуги, вибачте, а товари такого-то по електроніці, такого-то по побутовій техніці, такого-то по автотоварам і тому подібне. І це все дуже гарненько лягає до системи реклами. Звісно, якщо у вас великий сайт, великий оверт і так далі, краще залучити до цього більш-менш толкового юриста. Зразу кажу, не треба ніякої слова дзвонити. Юристи, які можуть толковити цього називатися, значно більше, ніж там літери в Україні, я думаю, пару сотень. Але якщо я вважаю, не можу. От. Приблизно так. Це якщо так про конкретну потребу. Тепер ваші запитання, і можемо переходити, у нас є ще хвилин 10 на якісь інші тематики, пов'язані з e-commerce. Так, я вас слухаю. Вопрос, мы говорили, что скриншот заверить никак нельзя. То есть, а как в таком случае выйти, если можно скриншоты для суда там предоставить или еще что-то? Значит, есть несколько способов. Первое. Слава богу, документы, выданные официальными органами, таким приравненным нотариусу Российской Федерации, у нас по соглашению взаимному Украине и России признаются без всякой дополнительной легализации. А у них нотариусы имеют право. То есть, если стоит действительно вопрос, это немножко дорого. То есть,
дешевле, чем 100 с чем-то долларов, не видел этой услуги, потому что я еще пересылка и так далее. Это скриншот, да, они заверяют, имеют право, у них инструкция это позволяет. У нас есть отдельные экземпляры нотариусов, которые умудряются делать то же самое, брать за это деньги, но доказательная сила этого счастья без, ну, без законодательного основания очень низкая. Особенно есть? Вот, то есть, конечно, принимают российские дальше. Есть у нас институт экспертиз по интеллектуальной собственности, не помню точное название, у него сайт intellect.org.ua, кажется. Ну, загуглите intellect, и вы найдете этот сайт. Они делают полноценную экспертизу. Стоит это порядка 4000 гривен. Они исследуют весь сайт, все эти, все странички, говорят, есть ли редирект. Там вот такая вот подшивочка минимум на 30 страничках, это полноценная. Это тоже есть подтверждение. Есть еще одна фишка, которую мы раньше делали, но суды не очень ее любят. Это у адвокатов по закону об адвокатуре есть такое право, как собирать доказательства. Вот. И он пишет, ко мне обратился какой-то вот товарищ в качестве, я взялся вести его дело, и в связи с этим я собираю доказательства. И вот я заверяю копии, он имеет право заверять копии, в том числе своей печатью, веб-страницы, которая найдена мною там-то там. Иногда прокатывает, но сами понимаете, это у программистов это называется костюм. Да, усложняет. Если это видео. Если это видео? Ну, можете, ну, на самом деле, если это экспертиза, то вы можете там задать еще один вопрос. Ну, не этично ли это видео какому-то, которое вы предоставите. Вы можете заверить несколько скриншотов с этого видео, чтобы подтвердить, что там есть, в том числе так сделать скриншот, чтобы вы на метраж или доверить, опять же, российского нотариуса. Такими путями можно. Такими путями можно, но у нас проблема с видео обычно с тем, что если правообладатель не может доказать свои права с контентом, с этим всем, вот назад они обслуживают X, вот, и у X большое счастье, что те, кто обращается к ним, удалите видео, не могут нормально подтвердить то, что у них есть права. А если есть права, то обычно там экранизацию в кинотеатрах, но не на распространение в интернете, ну и так далее. И не видно, что он нарушает их права. Ничего, что я бегаю между вами, нет? Окей, next question. Еще у меня есть вопрос такой. Вот представим страховую компанию. В интернете страховые компании, банки и так далее пишут очень много разных отзывов, в том числе негативных. Что делать страховой компании, если у нее там 100-500 негативных отзывов? Как с ними бороться? А какая цель конечная? Чтобы они не попали в сеть? Деловая репутация. Нет, какая цель? Чтобы их удалили? Чтобы удалили, либо потребовать, может, возмещение, реализацию. Ну, я думаю, удалить. Хотя... Значит, смотрите, тут нужно... Я вам просто назову несколько факторов, из которых вы можете выстроить свою стратегию. Первое. Это если отзывы содержат не оценочные категории, а утверждения не подтвержденные. Ну, они практически все не подтвержденные. Там. Подожди, там, не оценочные категории, а утверждения однозначные, они злодеи. Да? А нет решения суда, они не злодеи. Не подтверждено. Да? Вы можете требовать от собственника сайта это удалять. Сложнее, конечно, соцсетями, однозначно сложнее. Если собственник сайта не соглашается, если это полноценная статья, которая берет эти отзывы и оказывается, что там нет оценочной категории, вы можете обращаться к ним за, как к любому средству массовой информации, даже не зарегистрированному, про официальное слово вылетело. В общем, они публикуют информацию о том, что мы в такой-то статье, такого-то числа, извините, не совсем опровержение. То есть, извините. Опровержение. Дальше. Если у нас есть судебная практика, которая говорит, что если у нас сайт предоставил возможность оставить информацию анонимно, и она содержит что-то незаконное, эта информация, в том числе НАТО, то ИКВИДО может звонутися до відповідальної за цей натип, несе власник сайту, оскільки він створив умови такому користувачу анонімно лишити таке повідомлення. Дуже така спірна позиція, але наразі суди
які на це посилаються. Тобто ви заставляєте удаліть і компенсацію? Ні, це для заставити удаліть, а якщо там наклад, то відповідно ви можете вимагати компенсацію. Компенсація – основна проблема не довести, що вони в цьому винні, а довести розмір компенсації. Моральні збитки у нас в країні дуже важко справити. От слава Богу, є в законі про авторське право, суміжні права, можливість тягнути від 10 до 10 тисяч мінімальних заробітних плат за один факт порушення, да? Без доведення збитків. От слава Богу, що є. Інакше буде за авторське право взагалі нічого не стягнути, не могли стягнути. Також ми приходимо 12 180 гривень, гарантовано стягнути можуть, тільки треба довести порушення. А от збиток ви не доведете. І насправді з інтернету така штука, що ви не поставите доволі забори, ніяк. І з цим можна боротися, шукати, аналізувати, опрацьовувати, але просто так якийсь механізм, який би ось так ви це все видали, ви не знаєте, у нас в інтернеті нічого не можна, на жаль, 100% заблокувати. Хіба що в Росії Роскомнадзор може просто попасти весь сайт, і той через то мережі його знайдуть, і то не по всій Росії він буде заблокований. У нас такий закон намагалися, ну, не прийняли від 16 січня, всі знають закони, там в тому числі був закон, який дозволяв блокувати сайт. І там це передбачалось. Передбачалось технічними шляхами, тобто провайдери мали ставити обладнання, яке переглядало ваш трафік, грубо кажучи, і блокувало доступ до якихось сайтів. Але покласти весь сайт через це мало вірогідно, тому що там має бути розповсюджена не просто інформація та місних накладів, якісь екстремістські заклики і так далі. Один з шляхів, ти розміщуєш на сайті того, що тобі не подобається порно контент, ти вже заявляєш в міліцію, яка починає доставати сервера і створюєш їм проблему. Надзвичайно не раджу так робити. Дуже погана тактика, але так роблять. Знаєте, чорні засоби боротьби. Після того, як це спливе, просто компанію буде чи гірше. Але це шлях, яким ти можеш виконати. Ви можете написати власники сайту десь там пункти, де бачення, що те, що викладається тим, це думка авторів, а не наша думка. А вони так і нам пишуть. Але тоді на вимогу вони мають видаляти чомусь. Розумієте? На вимогу мають видаляти, тому що вони все одно несуть відповідальність за правопорушення, які вчинені, якщо вони анонімні. Тому, коли у нас кримінальні справи по порнографії ВКонтакті, а вироків таких купа в державному єдиному реєстрі судово тиші, там всюди ідентифіковані люди. І питайте, показують і IP-адресу, і емейл, і телефон, і все не дає. Чому? Тому що інакше вони будуть нести відповідальність за порнографію на сайті. Їм не треба, ні. Вони собі написали, що в них є пункт 5.1, що самостійно несе відповідальність. Вони допомагають ідентифікувати цю людину. Анонімно вона нічого не зробила, вони не вдають. Вони несуть все, загадується. Я щось таке страшне сказав, всі з вас не підійшли. Є багато різних шляхів. Мені зараз буде ще класна доповідь про дисциплінарні можливості платежі. Про вас каже. Коли ще є якісь юридичні питання, вони є 3 хвилини. Я можу, в принципі, навіть ставити презентацію, розказати вам, як правильно приймати електронні гроші, там, або ще щось. Я працювати з криптовалютами в Україні, приймати так. Одного вопросу. От, якщо є знаку, так, то можна не в суд, а в Міліцію написати заявлення? Не в суд розповідати? Ні, там, в першу чергу, треба звертатися про те, щоб вони зробили спростування, проїжджені. А якщо вони цього вже не роблять, тоді ти звертаєшся в суд. В міліцію ти можеш звернутися за порнографією і так далі. Питання про порнографію. По-накопу міліція тебе відправить далеко не було. А які ви бачите перспективи у біткоїна юридично? У чому? Юридично біткоїна. Кажете про криптовалюти, може? У юридичних підходах? Біткоїна. Я бачу наступну штуку. Знайте всім, хто на єдиному податку, вам ні електронні гроші, ні титульні знаки, ні криптовалюти можна приймати на своїй гаманеці. Вам треба приймати це все так, щоб посудовий був посередник, який конвертує її це в гривні і передасть вам гривню на вашу рахункову рахунку. Тому що все, і криптовалюти, і електронні гроші, і титульні знаки, і там нормальні, це інше, що можна зареєстровано, як електронні гроші, це все не грошова форма розрахунку.
попадає, вона знімає зерну палатку заднім числом. Воно вам не треба. Нікому, тому що доведеться за 100 транзакцій до моменту перевірки заплатити все по ставці 15-17%. Зрозуміло. Особливо, якщо друга група взагалі не цікава, якщо ще третя, то будуть включатися. Це таке, якщо коротко. Криптовалюти у нас не визнані, Нацбанк офіційно заявляє, що не радить користуватися біткоїнами, тому що невідомо до кого буде звернутися, якщо до вас десь кинуть. Ну там дійсно нема до кого. Ну взагалі, що таке біткоїн за українським правом, толку не зрозуміло, але це якась нематеріальна цінність, яка має майновий характер. А чи буде конкретна визначеність біткоїном? Ви знаєте, я член біткоін фундації України, і от мої співчлени по цій асоціації, по цій фундації, говорять, що краще, як вони нас не чекають, ми будемо краще розвиватися, ніж якщо вони нам почнуть правила будувати. Ми зробили правила по електронним грошам, від цього, що електронні гроші в Україні почали добре розвиватися. Все, що не є електронними грошима, у нас процвітає, титульні знаки. Все, що є електронними грошима, на тій самій стадії розвитку, що були дозвільні законодавства, скажімо так. А більш конкретно про це розкаже Володя, він у нас спеціаліст по